Ми свій час викупили за власні гроші та за ваучери викупили марш-завод. 100% марш-завода викупили, все майно. Фальсифікації, там проходили фальсифікації, підробки документів, все. У нас вкрали. Як гроші ті, що ми, за ті, що ми викупили у держави все майно, цілісний майновий комплекс марш-завода. Украли за 16 років дивіденди, нам не виплачували дивіденди. За 16 років дивіденди украли, майно все вкрали і створили на цьому краденому майні, створили ТОВ «Марш-завод». А це вже частна фірма. І згідно документів, які ми представили прокуратурі, що як дивіденди, так і все майно, це зараз привласнив Сідлер, директор ТОВ «Марш-завода». Є докази, є документи, але прокуратура ніяк не хоче, значить, занести ці всі порушення до єдиного реєстру. Він зобов'язаний згідно статті 214 Кримінального процесуального кодексу, він після подачі заяви протягом 24 годин внести в єдиний реєстр. Він цього вперто не хоче робити. Ми йому дали докази. Він порушує закони України. Ми йому дали, праві ми чи не праві, це треба занести в реєстр і проводити слідство, витребувати ті документи, які ми вимагаємо. Він документи ці не хоче витребувати. А це хто отримав, дайте розподіл прибутку, хто отримав ці дивіденди і куди наше майно ділося, куди ділося, хто його привласнив. І це питання, як нам отримати гроші, які ми вклали, викупили у держави майно. Прокурор на ці відповіді не дає, на ці запитання. Ну, ми встановили, влаштували тут мітинг такий і хочемо у нього попитати. Він перешкоджає, сам прокурор Якимчук перешкоджає отриманню тих нам грошей. А для того, яку суму, оце прокурор повинен слідство провести, витребувати всі документи, скільки нам це отримати. Так само, як і за сертифікати акцій, тому що сертифікати акцій випущені Сідлером, особисто Сідлером, незаконно, у мене є документом, сертифікат акцій є. Він особисто випустив з фальсифікованим документом. Віктор Петрович Пінкас, який сьогодні воює проти ТОВ «Марш-завод», вимагає колосальні гроші за акції, такі колосальні гроші, як він хоче, навіть акції фірм, які керують енергоносіями, не виплачують. Він вимагає тисячі доларів. Це вже тягнеться 16 років. Віктор Петрович у нас працював механіком, потім став головним механіком, потім він у нас був головою правління чи заступником головного інженера. Він на протязі 16 років до цього всього прикладає зусилля, це все робить. Людям розказує всякі небиліці, хто звільняється з заводу, що от їх здурили, що неправильно приватизували завод і то все. Ну, наскільки згідно закону, ми зробили все правильно, нас провіряли всі інстанції, і реєстраційна палата, і торгово-промислова палата, і податкова провіряла. Ну, всі перевіряючі органи, і ми були, реєстраційна палата перевіряла не Чернівців, а Івано-Франківська, бо незалежна була перевірка. І це все. Ніхто ніяких порушень ніде не знайшов. Уже були всякі суди, і Верховний суд неодноразово подавали, і всі нас провіряли, ніхто, ніякі слідчі, ніяких порушень нема. Ну, до сьогоднішнього дня у нас оця тряска, нам не дають працювати, вимагають відмінити реєстрацію того марш-заводу. От вони всі ходять і вимагають во главі з Віктором Анатолійовичем відмінити реєстрацію того марш-завод. Що це значить відмінити реєстрацію того марш-завод? Це виходить, що закрити підприємство того марш-завод. У нас закон такий, що кожна людина має право скаржитись, і кожну скаргу звертається, і кожну скаргу вони повинні розбирати. Розібрати, розглянути. От у нас повна папочка. Тут
повно документів, всі заключення, ні одної нема. От. У нас всі звернення. Ви спілкувалися з прокурором, він до вас виходить? Конечно, ну, да, він завжди да, до нас да, виходить, да, коли ми звертаємося до нього. От у нас він не ігнорує нас. І він їх не ігнорує. Суда, і він розбирався і неодноразово. От це скільки документів? Це відповіді на звернення. Бо вони приходять коли до нас, і вони звертаються, вони приходять до нас, ми даємо пояснення, предоставляємо документи. У нас вже документів немає, всі документи в УВД. Ні, в УВД, у нас все взято.